7 на годинниках. Час поговорити про перші новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Двох українських військових поранив ворог на сході країни. Загалом за минулу добу було 7 порушень режиму тиші. У районі Луганського противник вів вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. Поблизу Кримського, Красногорівки та Новозванівки гатив із важких мінометів, а у бік Троїцького цілив зі стрілецької зброї. Також на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника, що перетнув лінію розмежування. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Без жертв, але з руйнуваннями. Після двох днів атак до Гранітного заїхав патруль ОБСЄ, пустили туди і журналістів. Що побачив там наш Руслан Сміщук, дивіться далі в його ексклюзивному репортажі. Ось так селище Гранітне живе останні кілька діб. По житлових кварталах періодично б'ють гарматні снаряди та міни. Люди зізнаються, налякані й обурені обстрілами. Ми вже забули. Ну, за ці роки вже трошки забули. Дуже були дуже велике бомбардування. Це шок для нас. Такого тяжкого не було. Вже дуже давно не було. Мабуть, 15-го, 16-го року. Тож насамперед звідси евакуювали дітей. Дітей забрали і вивезли у сусідні села одразу, бо куточок, є такий куточок в селі, де дуже сильно побили. Ситуація стабілізувалася. До Гранітного заїхали спостерігачі ОБСЄ, а це майже 100% гарантія припинення обстрілів. За останні роки війни я такого вже давно не бачив. Наприклад, тут на цих вулицях, на ділянці десь 100 на 100 метрів, щонайменше 4 пошкоджених ворожою артилерією будинка. Точна сума збитків наразі невідома, знищено щонайменше 7 будинків. І лише дивом ніхто з мирних жителів не загинув. Два снаряди вибили одразу, другий снаряд упав в слівної ямі теж. Вся кухня була розбита повністю. Я думала, стінка на мене впаде. Військові пояснюють, причиною такого загострення стала гуманітарна операція з підтримки мирного населення, що мешкає в сірій зоні неподалік. Місцева військово-цивільна адміністрація намагалася забезпечити паливом та будматеріалами жителів селища Старомар'ївка, розташованого між армійськими позиціями та окопами противника. До керівництва бригади звернулася голова військово-цивільної адміністрації з метою забезпечення режиму тиші та безпеки. Тому мною, як командиром, було прийнято рішення перезначити відповідний особовий склад з метою забезпечення зони безпеки під час роботи представників нашої громади. Проте ворог відреагував масованим бомбардуванням з артилерії, тож тут зав'язалися активні бойові дії. Армійцям навіть довелося застосовувати ударний безпілотник. Група цивільних відпрацювала, вночі підрозділи, призначені для охорони, залишили райони навколо Старомайорівки і зайняли свої стаціонарні позиції. Ніякого захоплення, ніякого бажання там просунутися вперед ніхто не проявляв. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Україна не порушувала мінських домовленостей, коли застосувала безпілотники «Байрактар» на Донбасі. На цьому наголосив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і додав, українська сторона дотримала необхідних процедур комунікації через спільний центр координації та контролю з ОБСЄ для того, щоб застосувати право на самозахист. На місці партнерів я би був насамперед занепокоєним тим, що гаубиця, яка заборонена мінськими домовленостями, знаходилася там, де вона не повинна була знаходитися. Набагато ближче до лінії розмежування, ніж це дозволено мінськими домовленостями. Так от чомусь, коли гаубицю підсовують до лінії розмежування, обстрілюють наші позиції і вбивають наших солдатів, то цей факт залишається без належної оцінки. Нагадаю, цього тижня Збройні сили України вперше застосували «Байрактар». Завдяки безпілотнику армійці припинили обстріл Гранітного. Тоді, внаслідок ворожої атаки, загинув український оборонець. В МЗС Німеччини заявили, що стурбовані використанням безпілотників обома сторонами. Таку саму стурбованість висловило і МЗС Франції.
У США закликали союзників і партнерів зняти обмеження на поставки летальної зброї Україні. Зокрема, у Вашингтоні наголосили, Україна мусить мати можливість купувати ту зброю, яка потрібна їй для захисту від російської агресії. Та додали, для цього, цитую, мають бути зняті усі перепони. Також у Сполучених Штатах запевнили і надалі допомагатимуть Києву в оборонній сфері. Ситуація з ковідом в областях, які першими потрапили у червону зону, стабілізується. Таке заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І додав, ці регіони пройшли пік захворюваності. А от на Запоріжжі минув лише перший день, коли пересуватися областю можна тільки за наявності ковід-сертифіката або негативного ПЛР-тесту. Чи дотримують там вимог, розкажуть наші кореспонденти. На в'їздах до Запоріжжя поліцейські патрулі зупиняють пасажирський транспорт. У всіх, хто в салоні, перевіряють наявність ковід-сертифікатів або інших документів, що дають право на проїзд. Довідка, що сказати, ну я вам скажу, що на даний момент довідка це не діє. Так вам тільки їх видали. Кабінет сімейної медицини. Патрульні констатують, більшість пасажирів має право на проїзд у громадському транспорті, проте відповідальні не всі. Ну так, а чому ви не зробили за місцем проживання? Ви де проживаєте на даний момент? Село Іванівка. Село Іванівка. Вас там що, лікарів немає? Або не приїжджали, не вакцинували? Я не вірю цьому, чесно. Заходь з машини, документи, будь ласка, вийдіть з машини. Вийдіть з машини. Зараз будемо розмовляти. Аби уникнути штрафу за порушення, люди намагаються якнайшвидше накивати п'ятами. Поліція каже, і не дивно. Матеріал передається до суду, який потім приймає рішення накладення санкцій від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто 17-34 тисячі гривень. Та лякають такі величезні штрафи не кожного. Я маю повне право сама рішати, делать ли мені прививку или не делать, правильно? Чого ви від мене хочете? Щоб я сказав, я зараз бігу делать прививку? Извините, я теж чоловік, который боится за свое здоровье и боится за своих детей, которых растить не вы будете, а я. Но не в гробу, правда? Якщо раніше за перевезення людей без відповідних документів відповідальність ніс перевізник, то зараз штраф загрожує пасажирам. Я не имею права требовать и проверять. Я могу проинформировать, что сейчас в данном положении, что нужен сертификат. Все. От меня больше ничего. Такі карантинні обмеження в умовах червоної зони можуть запровадити і у самому Запоріжжі. Рішення про перевезення людей міським пасажирським транспортом лише за наявності ковід-сертифікатів або тестів мають ухвалити найближчим часом. Марічка Мельник, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. Четверте щеплення від COVID-19 дозволили робити у США. Додаткову, так звану бустерну дозу, можуть отримати люди з ослабленим імунітетом. Хто належить до такої категорії, визначатимуть лікарі. Четвертий укол робитимуть пацієнтам через півроку після третього щеплення. Наразі у США імунізують вакцинами від компанії Moderna, Pfizer, а також Johnson & Johnson. Загалом в Україні захворіли на коронавірус понад 48 мільйонів людей. Папа Римський отримав третю дозу ковід-вакцини. У Ватикані розпочалася кампанія з ревакцинації, і Франциск став одним із перших, кому зробили бустерне щеплення. Понтифіку 84 роки, за віком він належить до категорії, яку вважають пріоритетною для ковід-імунізації. Напередодні папа звернувся до лідерів країн Великої Двадцятки із закликом поділитися із біднішими країнами вакцинами проти вірусу. Масштабна лісова пожежа вирує на сході Австрії. Вогонь спалахнув у гірському районі поблизу містечка Грайхенау-Андеррагс. Ще у понеділок приборкати полум'я намагаються 400 рятувальників і ще сотня добровольців. Також залучили спецтехніку, вертольоти і пожежні танки. Операцію ускладнюють погодні умови. В регіоні дме сильний вітер. Вогонь уже охопив близько 200 гектарів лісу. Поліція припускає, що причиною пожежі міг стати недокорок або ж розпалене багаття. Марк Цукерберг оголосив про перейменування власної компанії Facebook. Тепер вона називатиметься Meta. Цукерберг зазначив, ця назва відображатиме новий напрямок розвитку. Зокрема, мова про створення так званого Meta Всесвіту. Компанія збирається створювати власні продукти віртуальної та доповненої реальності, а також розумні окуляри. Водночас Марк Цукерберг зазначив, ребрендинг компанії не вплине на назву соціальної мережі Facebook. Це поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.